Легенда української музики, львівський акапельний гурт «Пікардійська терція» знову зібрав аншлаг у Харкові. Артистів перша столиця так любить, що їм доводиться приїздити сюди з гастролями все частіше. Багато шанувальників прийшли на концерт «Пікардійської терції» не вперше. Деякі – спеціально для того, щоб почути улюблену пісню. Пісня «Маладка» – це моя найулюбленіша пісня у «Пікардійській терції». Ну, в них їх багато, ну, таких фолк. От я в вишиванці, так. Ну, така я патріотка і дуже полюбляю «Пікардійську терцію». Наша маланка, подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Наша маланка, подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Навіть під акапельний спів можна танцювати. Принаймні, глядачі, які прийшли на «Пікардійську терцію», це довели. А ще вони заспівали із улюбленими артистами і до глибини душі розчулилися, почувши знакову для нашої країни пісню. Пікардійська терція завжди була пікардійська терція. Це вищий пілотаж. Так, можна сказати. Ще мені дуже що сподобалося те, що коли давали можливість підспівувати залу, то зал ноточка в ноточку попадав. Про що це говорить? Що зібрались шанувальники. Оцих молодців українських, оцих хлопців українських. Дай їм Бог здоров'я, а пливе кача – це зовсім шедевр. У всіх були сльози. Пікардійська терція – це унікальне явище для сучасної української культури. Так стверджують шанувальники гурту, які добре знаються на мистецтві і здатні давати професійну оцінку. Завжди поражаємося тому, що вони поють, як будто перший раз. Каждый раз, как будто первый раз. И вот это удивительное совершенно звукоизвлечение, никого не повторяющее, абсолютно уникальное звучание. Оно настолько резонирует в душе долго, прекрасно и вообще вселяет желание жить и радоваться. Артисти пікардійської терції відповідають на любов харків'ян взаємністю. Щоразу привозять до Харкова нову програму, щоб догодити шанувальникам. Ми ніколи не були обділені увагою, і це є факт, і це є дуже приємно, за що харків'янам дуже вдячні. І, власне, через то от ми намагаємося привозити завжди якусь змінену програму, тому що з самого першого концерту ми тоді, власне, наголошували, ми не можемо співати на одному концерті всі 300 творів, чи більше як 300 творів, які в нас є в репертуарі, тому і навіть сьогодні на концерті ми запропонуємо слухачам інші пісні, ніж ті, що ми привозили. Але, знову ж таки, ми не можемо бійтися без тих пісень, які люди просять заспівати. На концертах «Пікардійської терції» мінімум слів. Артисти спілкуються із глядачами мовою пісні. Їх виступи – це завжди імпровізація. Ми ніяких рухів постановочних не робимо. Ну і зрештою, ми не є акторами театру, тобто ми не робимо акцент на це. Все-таки наш основний акцент – це пісня. Ми намагаємося якомога менше говорити між піснями. Оціновувачі творчості «Пікардійської терції» вже чекають наступного концерту знаменитих львів'ян. І дуже дякують тим, хто допомагає організувати таке незабутнє свято української культури у Харкові. Огромне спасибо Коліс ТВ за те, що продвигають духовне, добре, вічне. Пікардійській терції просто низький уклін, тому що у наш оцей зараз вік комп'ютерної графіки, якоїсь какофонії звуків, акапельні співи, ну,
це просто, це такі півтори години світла, любові. Ну і ще у мене огромне спасибо інтернет-проєкту «Веб-трансфер», тому що це проєкт, який дає не тільки гроші заробляти, але ще і заботиться о своїх партнерах. Тобто ми сьогодні взагалі тут благодаря з несколькими партнерами, благодаря цьому проєкту. Супер! Спасибо всім огромне! Артисти пікардійської терції кажуть харків'янам до зустрічі, дякують за щедрі аплодисменти і натхнення, яке дарує їм Харків.